Високі підбори, вечірні сукні та спалахи фотокамер. Всеукраїнський конкурс краси відбувся в Миколаївському концерт-холі «Юність». На заході міс топ-модель України визначили найкращу і найгарнішу дівчину. Позмагатися за своє фото на обкладинці відомого українського глянцевого видання, а також за головний приз – 50 тисяч гривень, з'їхалися конкурсантки з усіх регіонів України. Це всеукраїнський конкурс, який проводиться вже другий рік у нас. Дівчатки з усієї України, з 15 городів, приїжджають сюди, аби завоювати титул «Міс топ-модель України», отримати завітну корону, ленту, почетні призи. Під час підготовки до конкурсу з учасницями працювали професійні хореографи, іміджмейкери, фотографи та дизайнери. Це знакове мероприятие для Николаєва, тому що Николаєв вважається містом невест. І я вважаю, що всеукраїнський конкурс тільки в Николаєві має проходити. В першу чергу дівчинка має бути красивою, це відповідально, тому що у нас конкурс красоти. Також дівчинка має бути умною, дівчинка має вміти себе подати, показати публіки, що вона достойна побіда. Це найголовніше – показати себе, показати, що вона робить щось достойне. До фіналу потрапити нелегко. 20 учасниць, аби показати себе на завершальному етапі конкурсу, проходили жорсткі відбіркові етапи. Конкурсантки різнилися своїм професіоналізмом та досвідом. То чому ж саме ці дівчата вирішили позмагатися за звання найкрасивішої топ-моделі? Потому что я целеустремленный человек, потому что я профессиональная модель, которая сейчас работает в поиске нового контракта, потому что здесь собрались самые лучшие, и потому что я считаю себя самой красивой. В модельном бизнесе я совсем немного, буквально с августа месяца. Я участвовала в неких конкурсах в нашем городе Николаеве, заняла первое место зрительских симпатий в конкурсе «Мисс Плейбой». И я попала на этот грандиозный конкурс, где девочки уже с большим опытом, где работали очень много девочек за границами моделями. И я просто счастлива, что я попала. Магистр математики. Около 10 лет успешно работает в модельном бизнесе. Не только Украины, но и Турции, Франции, Японии, США. Многократно принимала участие в конкурсах красоты. Після граціозних дефіле на церемонії нагородження, поєднаної з виступами зірок українського шоу-бізнесу, журі все ж таки визначилось із переможницею. Титул «Міс топ-модель України» виборола учасниця зі столиці Марія, а звання першої віце-міс отримала миколаївська модель Ганна. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.